Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 липня, середи. Далі у випуску. Зірвана сесія. Кворуму не вдалося зібрати через ультиматум групи «Європейські суми» та відсутність двох фракцій. Чужий серед своїх. Губернатор пообіцяв звільнити голову Ямпільської райадміністрації. На Сумщині вдруге стартував проєкт «Передай мені пам'ять». Зірвана сесія. Чергова зустріч міських депутатів закінчилась, так і не розпочавшись. Кворуму не вдалося зібрати через ультиматум групи «Європейські суми» та відсутність двох фракцій. Про сесійні пристрасті дивіться далі. Сьогодні в сесійній залі депутатів через одного, та навіть ті, хто є, не поспішають реєструватися. Звертаюся до депутатів, які присутні в залі, але не реєструють свої картки, не реєструються на сесії. Чому ви прийшли на сесію? Комуністи не прийшли взагалі, з партії регіонів лише Олексій Мовчан. А група ЄС «Європейські суми» готова працювати лише за конкретних умов. Ми готові приймати участь в сьогоднішньому пленарному засіданні, якщо ви пообіцяєте, що підтримаєте нашу пропозицію стосовно перерахування та перерозподілу коштів, а саме 12 мільйонів на нашу армію, та знімете ганебний проєкт рішення, який направлений на політичну розправу, а саме щодо зміни структури та ліквідації департаменту містобудування та земельних відносин. Прохання залишити департамент таким, як він є, мер відкидає, бо ж має багато питань до його роботи, як і сумчани, що прийшли на сесію зі скаргами. Те, що відбувається, і те, що написано на плакатах, це є однією з причин нашої ініціативи розділити сьогодні департамент на два управління. Це архітектури і земельних відносин. Тому що те, що відбувалося на протязі останніх років, як ми це кажемо, просто без подробиць, я просто хочу сказати, що відбувалося те, що рука руку мила. Пропозицію перерахунку депутатських коштів для потреб армії теж схвалили не всі. Аби викроїти 12 мільйонів, місту треба відмовитися від усіх програм благоустрою. Ваші бажання популістські, шановні депутати фракції, і ті, хто не голосує. Ви прекрасно знаєте, що фінансування, то, що ви пропонуєте, це йде фінансування із загального фонду міського бюджету. Це розписано сьогодні по програмам життєдіяльності нашого міста. Мало того, на сьогодні із тих 6 мільйонів депутатських коштів більша половина вже використана вами, депутатами. Після гарячого обговорення дипкорпус реєструється знову, але кворуму так і не набирає. Європейські суми, у складі яких 19 депутатів з колишнього рідного міста, залишаються при своєму. Це європейська позиція, яку ви сьогодні демонструєте. Чи так ми маємо взагалі працювати? Ми могли б, по-перше, говорити з вами за столом переговорів. Ваші пропозиції надійшли вчора після обіду. Ніхто їх не бачив, ніхто їх не обговорював. Про які пропозиції, про який діалог можна взагалі з вами розговорювати? І про консолідацію сил. Ви нас роз'єднуєте. Ви не європейські суми, аж ніяк. Ані красномовні виступи, ані зрив розгляду питань, зокрема бюджету, не подіяли. Із потрібних 40 до роботи згодилися 38 депутатів. Відтак сесія не відкрилася. Не відкривається сьогодні сесія Сумської міської ради, але сьогодні в залі знаходяться наші спортсменки. Давайте вже хоч не будемо позоритися перед ними. Ми хочемо сьогодні їх поздоровити. Це наші чемпіонки, які зайняли третє місце на чемпіонаті Європи з хокею на траві. Після короткої перерви депутати знову зібралися, але не для роботи, а щоб вислухати сумчан, які прийшли зі скаргами та претензіями. Завдяки мовчанці своїх обранців люди досхочу говорили про незаконне будівництво, ціну на проїзд та закупівлю тролейбусів. Аж поки у хід сесії не втрутилася народний депутат України від партії «Удар» Марія Іонова. Да ми зараз маємо об'єднуватися навколо країни, а не навколо якихось політичних інтересів. Ви тут всі молоді люди, у вас політичне майбутнє. Що, тобто, чому ви не думаєте про питання оцих людей, які сидять позаду? Чому ви зараз не допоможете і всі разом не починаєте вирішувати це питання? От ви, як начальник земельного управління, я вибачаюсь, люстрацію треба пройти? Треба? Чому вас не звільняють? Я не можу зрозуміти.
Зрештою, замість сесії відбулися депутатські збори. Знову зустрітися, аби нарешті розглянути важливі для міста питання, народні обранці планують наступного тижня. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Мер у командири. У Сумах формують загони територіальної самооборони. З 800 потрібних мають лише 300 добровольців. Відтак, деякі чоловіки з мерії вирішили поповнити ряди захисників. Очолювати депутатський загін визвався міський голова. Я перше пишу заяву про вступ до цих загонів, незважаючи, є у нас, як там кажуть, бронь чи немає, але ми пишемо, сьогодні ми обговорили з командиром, який загін я буду очолювати, хто з міської ради, це всі заступники, і я пропоную, шановні депутати, вам долучитися, я не знаю, як буде називатися цей наш взвод, депутатський чи не депутатський, але я хочу до всіх вас звернутися, щоб ви також до понеділка, ми написали всі заяви про вступ до загону територіальної оборони. Сумщина готується до можливої агресії з боку терористів та російської армії. Про це на останній колегії Сумської облдержадміністрації повідомили керівники правоохоронних відомств області. За їх словами, ситуація є спокійною, але може змінитися будь-якої миті. Оперативна ситуація на Сумщині спокійна та контрольована, говорить очільник обласної міліції. Правоохоронці разом з іншими силовиками вживають заходів, аби не пустити в область підготовлені групи терористів. Але ситуація може загостритись через соціально-економічні причини. Дестабілізація оперативної обстановки може виникнути унаслідок повної або часткової зупинки великих підприємств області, насамперед таких як СНПО імені Фрунзе, Сумихімпром, Насосенергомаш та інші. Тому я просив би керівників міст та районів області вжити відповідних заходів, спрямованих на недопущення дестабілізації на бюджетоутворюючих підприємствах області. Прошу всі політичні сили об'єднатись в цей нелегкий для країни час, припинити або зменшити проведення масових заходів, які можуть дестабілізувати оперативну обстановку в регіоні. Тримає руку на пульсі області і Служба безпеки України. Начальник регіонального управління зазначає, існує високий рівень загрози потрапляння на Сумщину терористів, які тікатимуть із зони АТО. У зв'язку з цим влада на місцях та правоохоронці мають докласти усіх зусиль для охорони стратегічних об'єктів області, нафто- та газопроводів. Також просить усіх мешканців Сумщини бути патріотами України і готуватися до можливих дій агресора. Всі ми тут сидять, це наше населення. Якщо ніхто агресора не буде зустрічати з квітом і з квітом, повірте мені, і коли він буде знати, що тут будуть десятки або сотні тисяч будуть очолювати чи перебити партизанських методів боротьби, ніхто цього, чи ніхто ніколи сюди до нас не війде. За інформацією начальника Сумського прикордонного загону, біля кордону із Сумською областю Російська Федерація тримає війська та бронетехніку. Втім, на територію України вони не заходять. З початку березня в пунктах пропуску Сумської області відмовлено у в'їзді в Україну понад 1500 громадянам Росії. Причинами непропуску є те, що громадяни не змогли підтвердити мету запланованого перебування України, мали при собі недостатнє фінансове забезпечення. Також в пунктах пропуску виявлено 12 осіб за знаками причетності до спроб дестабілізації обстановки на території України. Щодо третьої хвилі мобілізації, вона буде проводитися також в Сумській області і триватиме 45 днів. Скільки людей планують відправити у зону АТО – таємниця. Це не означає, що військовозобов'язані будуть проходити військову службу всього 45 днів. Повторюся, тобто протягом 45 днів Міністерство оборони України, Національна гвардія України, прикордонники – зможуть доукомплектувати ті частини, які сьогодні необхідно для того, щоб витиснути з України російських терористів, які зараз окупували наші міста і вбивають мирних жителів. Також цей закон дає змогу надавати військовослужбовцям, які на даний час проходять військову службу в зоні АТО, короткочасні відпустки протягом 10 діб, а також провести, повторюючи, за рішенням командирів, якусь відповідну ротацію. Губернатор у свою чергу закликав усіх керівників на місцях забезпечити успішне проведення мобілізації і наголосив, на саботажників чекає неминуче покарання. Саботаж сьогодні він вигоден тільки для однієї сторони. Це для агресора. Немає більше сторони, яка була зацікавлена в цьому, як саботаж. І тому будь-який саботаж повинен на корню рубатись. Цього тижня Володимир Шульга планує зустрітись з керівництвом усіх лікарень області, аби попередити їх про неприпустимість так званого відмазування призовників від мобілізації у Збройні сили України.
Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Чужих серед своїх шукають і у владних кабінетах. Губернатор Сумщини пообіцяв вирішити в адміністрації президента питання щодо термінового звільнення голови Ямпільського району Ігоря Палагина. Чому? Дивіться далі. Після доповіді голови Ямпільської РДА на колегії заступник губернатора Іван Боршош зробив йому зауваження за використання російської мови. Потім поцікавився у Ігоря Палагина, чому той використовує службовий автомобіль у власних цілях і чому на цій машині майоріє георгіївська стрічка. Саме так розпочалася суперечка, яка призвела до видалення очільника Ямпільського району із зали та його можливого звільнення. Я ще раз говорю, у мене нету служебної машини. Нет служебної машини. Керівник апарату області не знає, що нет машини. Прошу вас ще раз. Ігор Миколаївич, дякую. Ну нет машини. Іван Семенович, а скажіть, а стрічка дійсно з... Моя машина сейчас стоит возле райадміністрації, моя личная машина. Этой ленточкой, посмотрите. С этой ленточкой действительно ездили или нет? Она и фото факт. Ну, если у вас есть фото, какие вопросы? Я спрашиваю у вас, ответьте, да или нет? Слушайте, я вот вам сейчас скажу, я неделю назад был в зоне АТО, в Славянске. Сідайте на своє місце, все. Ви з себе почніть, а потім... Питання закінчились. Я думаю, що по вам питання завтра в апараті адміністрації президента я вирішу особисто. Дякую. І закінчуйте там хабарі брати. Напоследок, як вихідне пособие. Зрозуміло, да? Хабарі. З себе почніть. Тоді я присутнім повідомлю, що не далі, як на початку місяця вашого заступника, вашого особисто, Служба безпеки України взяла на хабарі 36 тисяч гривень, а ви мені тут щось розказуєте. Прошу удалитись з зали. З вами розмова закінчена, прошу удалитись з колегії. Анатолій Яковлевич, допоможіть, будь ласка, голові районної державної адміністрації відійти. Мені не вистачало, щоб сепаратисти тут ще були присутні. Тонна спирту для власних потреб. На Сумщині правоохоронці затримали чоловіка, що перевозив підакцизний товар без документів. У Шостці правоохоронці виявили «Фольксваген», вщент завантажений картонними коробками з пластиковими каністрами. 31-річний водій пояснив, спирт для власних потреб придбав через інтернет і везе додому. Трудне фінансове положення, сімейне. Так воно відбувалося, як відбувалося. Нарушили закон, о чому ми сожаліємо. Вантаж у 1000 літрів водій перевозив вночі. Правоохоронці з'ясовують, хто продав йому підакцизний товар. Відкрите уголовне производство, по даному факту проводиться розслідування. За незаконне транспортування підакцизного товару з метою збуту водію загрожує штраф до 17 тисяч гривень або обмеження волі до 3 років. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області, АТВ. Корисний відпочинок. На Сумщині вдруге стартував проєкт «Передай мені пам'ять». У звичайних селах студенти знаходять тих, хто не з чуток знає про війну та голод. Цього літа під прицілом молодих пошуковців – Тростянеччина. За сотню кілометрів від Сум, у Сосновому Бору на березі Ворсклиці, вже кілька тижнів живуть ті, кого цікавить невикривлена правда історії. Студенти збираються другий рік поспіль в пошуках живих свідків війни та голоду. Відродити нашу історію, але не таку, яку пишуть у книгах, не таку, яку обробляють сотнями великорозумних історичних праць, а таку, якою вона дійсно є і була, такою, якою її бачили люди. Два тижні просто неба. Весь цей час 13 студентів живуть однією сім'єю. У них свої порядки, правила та умови життя. Цього року компанію журналістів поповнили історики. Це для мене, знаєте, є дуже цікавим, так як ми від цих людей можемо почути те, що не написано у підручниках, що чому нас навчили. Також цінним є ця інформація, тому що вона скоро зовсім зникне, так як ветерани, літні люди, тобто з кожним роком їх все менше і менше. Поки одні варять кашу та відпочивають, інші негають часу та їдуть в село шукати ветеранів та дітей війни. У пошуках спогадів цього разу молодь завітала в село Кам'янецьке, що на Тростянеччині. Серед поросших вулиць та занедбаних будинків ще є ті, хто бачили війну та голод на власні очі. Маму забрали в Одесу, мама прожила 12-13 років у Одесі вже.
І родилось два мальчика, померли. 5,5, а мені 4 роки було. От і що, повискакували ми від цих сусідів і гналися, хто зна куди по селу. Окрім Кам'янецького, місток поколінь прокладали в Кам'янці, Кириківці та інших прилеглих селах. Головний ініціатор проекту не натішиться. Попри всі складнощі, в першу чергу фінансові, їм вдалося продовжити розпочату справу. Живе спілкування молоді і оцих бабусь. І ми спеціально беремо не ветеранів, ті, які були в окопах, а дітей, які пережили війну і мають свої дитячі спогади про війну. От, і знаєте, коли наші студенти, от студентка-дівочка бере сповідь, да, у бабусі бабушка плаче і студентка плаче. От краще ж нічого немає, ніхто нічого краще не придумає. Ось так в погоні за емоціями та спогадами юні пошуковці їздять від села до села. Поруч з нами річка Ворсклиця, і це природна перепона для військових. Якщо брати, наприклад, Кам'янку і Кириківку, то навіть по-разному поводили себе німці. І дуже цікаво почути, як було там, а хоча через річку відстань тут, ну буквально 5 кілометрів від села до села. Почути та побачити, як пройшли війна і голод Тростянецьким краєм, можна буде по завершенню проєкту. Саме тоді зібрані та опрацьовані студентами дані стануть основою для телепрограми та книжки спогадів. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Дочекайтесь та залишайтесь з нами.